Це канал Гнилокиш, а саме його підключення з вулиці Новозаводської в Амур-Нижньодніпровському районі. Останнє його чистили в березні цього року, хоча на вигляд і не скажеш. Вочевидь, за кілька місяців канал перетворився на справжнє сміттєзвалище. Його прочищенням займаються 4 бригади робітників та 11 різних спецмашин. Планируємо прочистити канал, підготувати його к зимі, убрати підпори, скопившийся мусор, звичайний мусор, ветки, бутилки. Тобто все, що вона падала, починає з весни. За словами Михайла Ступака, очисні заходи нормалізують роботу каналу. Головний результат – зменшення рівня води під час осіннього та весняного сніготаяння. Це має попередити повені, які вкрай турбують місцевих. Гнилокиш проходить через приватний сектор, щороку затоплює будинки і підвали. Глобально цей процес почався, якщо я не помиляюсь, в 2015 році. Тобто в 2015 році ми почали інтенсивно цей канал чистити. То есть много, очень много мусора вывезли отсюда. После этого мы проводим профилактическую очистку, то есть проводим по всей длине канала все сложные места, подпоры, водопропуски под мостиками, под дорогами. Это все прочищается. Однак сміття, опале листя та раптове крісло – далеко не єдина проблема для комунальників. Часто густо місцеві незаконно підключають до каналу домашню каналізацію. По частному сектору це глобальна проблема, тому що, ну, я не можу сказати, що кожен, ну, дуже багато людей, тобто більшість, можна сказати, підключені в канал, тобто вивели свою каналізацію домову, труби прямо в цей канал. Самостійно вирішити цю проблему гідроспоруди не в силах, за браком повноважень. А на кожну приватну особу писати запити в департамент екології суттєву ситуацію на Гнилокиші не покращить. Тож поки люди сміттять, комунальники чистять. Але хтось цього перемагає, тільки час і покаже. Станіслав Пивонос, Олександр Височин. Новини 9 каналу.